Новий рік вже зовсім скоро, і чи не найголовнішим атрибутом зимових свят є ялинка. Та якщо раніше ми всі прагнули поставити живе дерево у своїй оселі, то сьогодні усе більший попит мають штучні новорічні дерева. А в зв'язку з цим виникає питання, де купити дійсно якісну і хорошу новорічну красуню. Так ще й так, щоб і ціна була адекватна, і ялинка тішила не один рік. У цьому вам може допомогти ялинкова фабрика «Хвоя», яка працює у селі Великий Омеляник на вулиці Нагірній 1А. Хвоя вже понад 25 років займається виготовленням найгарніших і найрізноманітніших штучних новорічних дерев, які тішать людей не тільки по всій Україні, а ще й у багатьох куточках Європи. Широкий асортимент представлений глитими та плівочними ялинками, соснами, різдвяними віночками та хвойними гірляндами. На фабриці «Хвоя» або ж на сайті хвоя.sale та хвоя.com можна придбати різдвяні атрибути на будь-який смак та гаманець. Новорічні дерева є білі, блакитні, класичні зелені, а також з напиленням штучного снігу, що особливо подобається клієнтам. Новорічно різдвяні дерева від хвої стануть окрасою як для дому, так і для офісу, ресторану чи торгового центру. Адже ялинку тут можна обрати висотою від 50 см і аж до 5 метрів. Варто зазначити, уся продукція ялинкової фабрики «Хвоя» зроблена з чистої первиною сировини поліетилену та ПВХ та не має жодного запаху, а штучне засніження зроблене з бавовни та водорозчинного клею, тож є екологічно чистим. А ще у «Хвої» також подбали і про зручне та компактне зберігання ялинок, хвойних гірлянд та святкових віночків. Стильні сумки стануть у нагоді кожному власнику різдвяних атрибутів. Тож, щоб придбати ялинку, сосну, різдвяний вінок чи хвойну гірлянду і створити атмосферу свята та затишку у своїй оселі, завітайте на сайт хвоя.sale або хвоя.com. Додайте до кошика все, що вам сподобається, та отримайте своє замовлення максимально швидко.